Юлія прийшла на вакцинацію зі своїм півторамісячним сином. До щеплення жінка ставиться позитивно, вважає, це надійний захист від хвороб. Це наша буде перша прививка після роддому. І да, ми чуть-чуть, звісно, переживаємо, як у нас організм среагує, але ми обов'язково її будемо робити. Такої ж думки і пані Марина. Вона також прийшла до амбулаторії, аби зробити щеплення своїй дитині. Я вважаю, що потрібно робити. І не відмовлятися ні від яких. Ну, раніше робили, і не було ніяких проблем. Я вважаю, так, обов'язково. Перед вакцинацією на прийом до лікаря. Медики мають оцінити стан дитини та попередити батьків про можливі реакції та ускладнення. Всі вакцини зберігають в окремій камері і відкривають безпосередньо перед процедурою. На сьогоднішній день єдиним ефективним способом захисту від вакцинококонтрольованих інфекцій є вакцинація, і тим більше вакцинація, яка проводиться в строки. Лікарі наголошують, щоб створити колективний імунітет у місті, потрібно мати не менше 95% вакцинованих малюків. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».